запитати, пане Фічо, а як наша економіка? Як ми? Ми готові? Ми витримаємо? Зараз ми почуємо людей, і ми можемо вже спрогнозувати, про що люди напишуть, бо складно всім. Ну, дивіться, зараз скажу таку фразу. Значить, про те, що буде війна, ми почали писати, наша аналітична група почала писати в 2009-2010 роках. У 2014 році, коли окупували Крим, ми зробили аналіз військових бюджетів. Бюджет України десь 2 мільярди доларів на той час був. Бюджет Росії, офіційний бюджет Росії, в них є кілька бюджетів. Там, наприклад, офіційний і там сірий, і чорний взагалі. Значить, офіційний 70 мільярдів доларів. Чорний, на той час, десь, коли в нас два. А то пригадуєте, давайте штурманемо Москву, там дійдемо до Москви і так далі. Вони тільки того і чекали. Сірий бюджет десь приблизно 110 мільярдів, і чорний десь 170 мільярдів. Ми все додаємо 70, 110, 170. Сукупний десь 170 мільярдів. Ага, то разом. Разом. Ви згадайте, Олімпіада. Найдорожча Олімпіада зі всіх Олімпіад. Зимова в Сочі 2014 року. Дорожча, ніж Китайська Олімпіада літня в той період. Де вони, то, власне, вони конвертували всі ті ніби під об'єкти, відмивали кошти і складали в себе десь в закромах, складали ті кошти, якими вони потім закуповували ті самі пороха, контрактували бавовну і так далі, і так далі. Зараз, наприклад, от снаряд, щоб закупити снаряд для України, там, наприклад, 155-го калібру, це є 5 тисяч доларів. Той самий час, коли Росія виготовляє за 500 доларів. Розумієте? Тобто є неспіврозмірні речі. І треба, навіть вернемося до сьогоднішнього бюджету. От вже є опублікований проєкт бюджету. Видаткова частина 3,6 трильйона гривень. Видаткова. А дохідна 2. 3,6 видаткова, а 2 трильйони цей. На безпеку і оборону задекларовано 2,2 трильйони. Тобто навіть більше, ніж вся дохідна. Тобто де брати гроші? Зрозуміло, що ми запозичуємо постійно, ми на дотації в наших партнерів. І цю ситуацію можна змінити? Можна. Треба її міняти? Треба. Російські ВПК... Як це міняти? Бо те, що ви кажете, ви не робите так зараз висновки, але те, до чого ви нас підводите, що в них багато грошей, а в нас значно-значно менше ресурсів. Навіть добре. З тими допомогами, які ми отримуємо добре. Від партнерів. Добре. Давайте візьмемо історичні якісь факти. Всі знають битву при Марафоні. Чи вона закінчилась перемогою греків, так, афінян? Угу. Але скільки було греків? 10 тисяч. Пане Андріан, давайте чітко порівняємо в тих числах, якщо навіть говорити про ту допомогу, яку ми отримуємо від Сполучених Штатів, від інших наших партнерів, і скільки нам ще потрібно, щоб хоча б зрівнятися по тих витратах, які поки що все ще можуть, сподіваємося, недовго дозволити собі на війну Російської Федерації. Це неправильна позиція, зрівнятися з фінансами. Ми з нашим якби агресором, який напав на нашу країну, не зрівняємося. Але ми можемо в технологічному плані, як вони вибудовують свою економіку. В них так звана воєнна економіка. Вони поклали її на воєнні рейси. Що це означає? Вони всі державні фінанси спрямували ВПК. Як нам треба зробити? А в нас ми не можемо конкурувати в тій сфері. В нас треба інноваційна, креативна економіка будувати, економіка малих хабів, малих команд, де, наприклад, і це приклад, де також є, де об'єднуються малі команди, генерують ідеї, і ті ідеї дуже швидко втілюються на полі бою. Візьмемо сьогоднішній дрон, і дрон три місяці тому, скажімо так, влітку, на початку літа, і зараз це докорінно інші дрони. Це вони більш потужніші, з більшим функціоналом і так далі. Як це зробити? Як генеруються ідеї? Навіть інший приклад веду. Є корпорація Apple, є корпорація Microsoft. Apple заснували Стів Джобс і Стів Возняк, які були дуже бідних сімей, взагалі не мали капіталу і так далі, мінімально. І Microsoft, які мали великий стартовий капітал. Але одночасно ці компанії зараз сильно конкурують. Тому сьогоднішній напрям – це інноваційний, це креативний, малі команди, які генерують багато ідей, які зразу впроваджуються. Також тут також можна все також
перекладати на вітчизняні рейки, можна запроваджувати власну фінансову систему. Ми бачимо, є от приватбанк, матеріальний банк з матеріальними приміщеннями і монобанк, який віртуальний. Значить, можна запроваджувати такі економічно-фінансові механізми, які дадуть можливість фінансувати власні інвестиції. І що треба? Я тобто загальний обсяг грошей, він не відіграє, ролі. Ніякої ролі. Я дуже... ефективність використання та залучення? От, власне, от ми маємо тут бути набагато більш ефективнішими. Це як на початку, я, вибачте, порівняю, це як на початку повномасштабного вторгнення, коли Росія пхнула своїми величезними кількістю солдат, а українці діяли малими, але ефективними та, як правильно сказати слово підібрати, малими групами, які можуть швидко переміщуватися та атакувати ворога несподівано, зі спини і так далі, заходячи в тил. Дивіться, згадали тут Південну Корею. Південна Корея, коли вони мобільними групами, коли вони ставали на ноги, по-перше, населення здавало, несло свої заощадження, золоті запаси, все здавало державі безкоштовно, без повернення віддавало їх. А друге, вони найбільший суднобудівник світу. Яким чином? Тому що Сполучені Штати закуповують їх судна, Європа закуповує. Тобто має бути ринок споживання для того, щоб країна розвивалася. Так само Сінгапур. Йому віддали частину фінансових ринків, він на тому став заможний. Фітьо, війна і фінанси. Ваша тема, чи буде нам достатньо грошей в першу чергу для обороноздатності забезпечення нашої держави цього року, наступного років? І чи ось ці зміни в податкових нормативах, про які ми зараз говоримо, і за які у першому читанні проголосували народні обранці, зможуть бути ефективними? Ну, коротко відповім так, але якщо про податки, то давайте про податки. Перша теза. Податки в Україні – одні з найнижчих в Європі. Це правда. Давайте, я не беру Молдову, там ще якісь там діосні, ну, там нормальні країни, скажімо так. Друге питання. Що таке, от пані Южаніна сказала, що там можна взяти 8 мільярдів, наприклад, індустріальні парки. Індустріальні парки, так оце і є ВПК, наші індустріальні парки, які би мали, там є преференції по податку на додану вартість, по завозу сировини, по платі за землю і так далі, і так далі. Тобто там є досить великі преференції. То, що стосується, то, що ми там, скажімо так, заднім числом ввозимо, або впродовж бюджетного року вводимо підвищення ставок податків. Це не одиночні приклади, це ми знаємо дуже давно. Це і заднім, і ПДВ вводилося заднім числом, і так далі, і так далі. Тобто, чи соціальні внески. Отже, ми маємо розуміти, ми в умовах воєнного стану. Я вже говорив, Південна Корея, там було кілька хвиль, коли населення несло власні заощадження. І треба було розуміти, що там також йшла війна, зокрема. От тому треба розуміти і треба з відповідальності ставитись до нашої держави. Друге питання. Де брати гроші? Давайте подумаємо так. О, зараз Зеленський їде з мирним планом. А давайте згадаємо, Путін, пригадуєте, був ковід. Путін з чим їздив? Він їздив по країнах, тоді він був в'їзний в різні країни і пропонував власні три розробки. Були вакцини проти ковіду, і він просував розробки проти ті інноваційні розробки. Так само тут. Зараз Україна є передовик в технологіях, безпілотних технологіях, по програмному забезпеченню і так далі. Зараз не буду оголошувати весь список. Ось що має вести. Має вести наші технології. На цих технологіях мають розвиватися індустріальні парки. І ми маємо штовхати. Наступне. Якщо ми говоримо про ВВП Росії, це в доларах 2,2 трильйони доларів. Коли ми говоримо про ВВП України, це є 200 мільярдів доларів. Ви подивіться, де, а в нас населення в 4 рази менше, ніж в нашого агресора. Тому я бачу тут розвивати інноваційні технології, інвестувати туди кошти. Має Зеленський їхати за інвестиціями і просувати власні технології. Ми маємо наростити, а це від чого це залежить, таке низьке ВВП? Від продуктивності праці, вартості енергоносів. Тобто, перше, енергозабезпечення і впровадження інноваційних процесів, які підвищують продуктивність праці. І ще одна теза, наступна. Сьогоднішня формула перемоги – це роботи роблять роботів, які знищують інших роботів.
РФО громад. Я вважаю це крок правильний, оскільки це дозволило централізувати фінанси і перерозподілити їх серед військових частин. Ці кошти, коли громада закуповувала на свій розсуд, або там з якимись консультаціями, ті самі РЕБи, ті самі автомобілі, чи ті самі безпілотники, часто-густо це все і так відбувається через тендер, це відбувається прозоро. Але коли і бюджет, наприклад, там військової частини становив, ну, десь, ну, не хотів би згодитися, але десь приблизно якусь там суму. От, а ну це по масштабах цілої України, це мільярди, скажімо так. От, але от він якусь невеличку частину, але після того, як забрали ПДФО в громад, він зріс, ну я вам скажу, разів 5 або 6 бюджет, коли вже бригада, військова частина, ну, сама визначає, їм поремонтувати автомобіль, їм закупити безпілотники, їм закупити РЕБи. Я вважаю, що на такому децентралізованому управлінні це відбулося дуже добре. І, напевно, і оборонний кластер це також відчув на собі, коли безпосередньо почали закуповувати безпосередні учасники.